Авторка петиції про перенесення кубів з портретами загиблих захисників з вулиці Проскурівської – сестра загиблого військовослужбовця Оксана Захарченко. Ідею створення петиції, говорить, виношувала давно, бо неодноразово до портретів полеглих захисників, зокрема до її брата Віктора Захарченка, перехожі виявляли зневагу. Ще з зими, коли побачила, як діти грали в сніжки і били по очам на кубіках. Це був перший мій такий крик. Далі ми прийшли, принесли досить дорогі троянди. На слідуючий день їх вже не було. Так само вази, їх просто крадуть. Я не розумію, кому потрібні квіти і вази звідси. Далі обливається все, особливо ввечері, алкоголем. Оксана Захарченко говорить, більш доречним, як місце вшанування загиблих, бачить меморіал вічного вогню. Мені здалося, що те місце трошки якби призабули за нього, так, щоб і використати Другу світову війну і ті жертви, які Україна поклала. Моя ідея була перенести не куби, а зробити окрему меморіальну дошку, на якій будуть всі наші герої. Вдова азовця Тамара Яніна говорить проти того, аби забирати куби з Проскурівської. Її чоловік Олексій Янін загинув у Маріуполі на морі в минулому році. І поховати тіло родина не змогла. Куб з портретом – єдине місце, куди вона може прийти з дитиною. Зі зневагою до портретів, говорить, стикалась теж. Але це не причина забирати алею героїв. Я розумію, що дуже зручно всіх відправити на цвинтар, і от там місце для плачу, і давайте ми там будемо плакати. Ну то люди, визнайте тоді, будь ласка, що вас не цікавить війна, вас не цікавлять втрати, ви живете в своєму світі, де немає місця цим загиблим хлопцям. Наразі петиція набрала 45 голосів із 500. Аби набрати достатню кількість, є 89 днів. Далі її має розглянути виконавчий комітет Хмельницької міської ради, говорить заступник міського голови Микола Ваврищук. Але попередня позиція влади – куби не забиратимуть. Це нагадування хмельничанам, що сьогодні йде війна. На жаль, не кожен розуміє і багато вже втомились від війни, тому на центральній вулиці, як саме людне місце, це якраз дуже добре працює. Звичайно, я розумію, що родин героїв дуже бентежить те, що деякі представники нашого суспільства не дуже патріотичні, влаштовують якісь там танці і відео, але тут роботи має бути суспільство. За його словами, у майбутньому після перемоги Хмельницька міська рада планує звести меморіал пам'яті загиблих в російсько-українській війні. Його зведенню передуватиме ретельне громадське обговорення стосовно і місця, і композиції. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.